В ніч проти 12 квітня російська армія знов обстріляла Очаків. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Без професійного догляду залишились люди з інвалідністю першої групи. Обмежений бюджет, пояснює миколаївська мерія. Подробиці далі. 11 квітня ввечері в Миколаєві відбулась перша гра чемпіонату з футболу. У змаганнях братимуть участь 16 команд. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, в ніч проти 12 квітня армія Російської Федерації реактивною артилерією обстрілювала місто Очаків, внаслідок чого зруйновано та пошкоджено десяток житлових будинків. Також пошкоджень зазнали автівки, мережі інтернет-провайдерів, газу та електропостачання. Поранених та загиблих немає. Начальник поліції області Сергій Шейхет у своєму телеграм-каналі пише, що снаряди летіли з боку Кінбурнської коси. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 12 квітня. Особовий склад – близько 180 тисяч 50 осіб. Танки – 3646 одиниць. Бойові броньовані машини – 7043 одиниці. 2770 артилерійських систем, 535 реактивних систем залпового вогню, 282 засоби протиповітряної оборони, 307 літаків, 2334 безпілотних літальних апарати, 293 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5630 одиниць, спеціальна техніка – 319 одиниць, 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Миколаєвець Олексій Краснов має інвалідність першої групи. 13 років пересувається у візку та потребує сторонньої допомоги. У січні 2023 року чоловік звернувся до Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради щодо надання послуги. Як прийшла та комісія, по ним було видно, що вони не збираються, не планують назначати ні ту допомогу. Документи мої і моя індивідуальна карта реабілітації інваліда, вони навіть не брали її в руки, щоб побачити, що мені взагалі врачами показано, що мені рекомендовано, і що вони, як представники цих услуг, вони повинні, об'язані по закону України, мені предоставити. Міський територіальний центр обслуговування. Це який... Ми бачили, в яких умовах він проживає, що він дійсно лежачий, йому потрібна допомога, але пропонували йому звернутися до територіального центру за наданням цієї послуги. Втім, ані ця, ані наступна запропоновані послуги не вдовольняють потреб, говорить Олексій. Сотрудница департамента соцзащиты Бакалюк предложила мне воспользоваться услугами территориального центра соцуслуг. Я сообщил комиссии госпоже Бакалюк, что месяц до этого, в декабре, они приходили ко мне, представители терцентра, и сами отказались предоставлять эти услуги. Они обосновали это тем, что 24 часа в сутки они со своими подопечными не имеют возможности находиться. Спустя несколько дней та же Бакалюк позвонила в телефонном режиме, предложила отправиться мне в дом престарелых. Аби доглядати за Олексієм, його брат Олександр пройшов відповідне навчання. Чоловік розповідає, нині працює та не буває вдома по 10-12 годин. Департамент праці та соціального захисту направив мене на курси, направив мене на здачу екзамену для того, щоб бути кваліфіцированим, внесений в реєстр доглядальники. Я під номером 8 на все місто Миколаїв. Я зібрав весь пакет документів, який потрібен для цього. Вони повинні виконати закони України. Тоді я можу доглядати за братом, і він буде отримувати реабілітацію, допомогу. Для решения этой ситуации самый простой выход – это чтобы ваш родственник прошел курсы, соответственно, эти курсы платные, и отказался от части пенсии для осуществления. Они сами предложили, что оформить эту помощь – это социальный европейский подход. Відповідно до постанови Кабміну номер 1040, людям, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, повинні бути призначені виплати. Сума в середньому складає близько 10 тисяч гривень, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Той, хто відказується від моєї умови, я як директор департаменту можу відказати взагалі про надання цієї послуги на професійній основі. Я хочу пояснити в чому. Я пояснюю в тому, що
В перспективі ця послуга буде мати місце. Але зараз йде війна, і, на жаль, нагрузка на місцевий бюджет досить велика. В порівнянні я можу привести цифри, що якщо по 558-й постанові в 2021 році ми виплачували по цій послугі близько мільйона гривень, в 2022 році, це коли йшла повномасштабна війна, ця цифра вже зросла до 8 мільйонів гривень, це збільшилось 8 разів. І це ми ні одному чоловіку не надали послуги на професійній основі. На 2023 рік на послуги на непрофесійній основі заплановано 14 мільйонів гривень. Надання послуг на професійній основі збільшить суму в кілька разів, говорить Сергій Василенко. Представниця Уповноваженого Верховної Ради з соціальних та економічних прав людини Олена Колобродова підтвердила незаконність дій Департаменту соцзахисту у відповіді на звернення Олексія Краснова. Є підстави для звернення до суду для того, щоб зобов'язати відповідний структурний підрозділ, саме Департамент соцзахисту виконавчого комітету Миколаївської міської ради, укласти договір з особою, яка буде надавати послуги щодо догляду за Красновим Олексієм, нашим випадку громадянином, цілодобово. І вже в судовому порядку, іменно, щоб було це рішення виконано, і тоді можливо добитися справедливого вирішення даного питання. Заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров розповів, наразі питання надання соціальних послуг на професійній основі розглядається профільними депутатськими комісіями. Олексій та його брат Олександр говорять, що робити далі не знають, адже вже зараз чоловік вимушений більшу частину часу залишатись сам вдома, не маючи можливості доглядати за собою. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. 12 квітня 2023 року працівники філії «Миколаївське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» завершили весняну висадку. Про це кореспондентам Суспільного розповів лісничий філії Леонід Шульга. Останньою стала ділянка Мішково-Погорілівського лісу поруч із селом Свято-Миколаївка. Садили сосну кримську. Вона найкраще пристосована до умов півдня України. Саджанцям около 2 років. Робимо посадку. Кримська сосна. Відстань між саджанцями 70 сантиметрів. Працюємо мечем. Ну, це називається інструментом меч Колісова. Кормова система глибока і він спеціально приспособлений під неї. Вони спочатку роблять яму углублення, кидають саджанець, а потім другий раз придавлюють саджанець мечем для того, щоб видавити воздух, щоб кормова система там внизу не висохла. Норма 750 саджанців на пару в день. Робимо 2-3 норми в день. В березні посадили 4,7 гектара. І зараз така добра пора, і дощ допоміг нам, що ґрунт мокрий. І ми вирішили на 4 гектара ще перевиконати план. І сьогодні ми закінчимо висаджувати 4 гектара. Тобто у нас в общій площі вийде 8,7 гектара. Площа угідь філії «Миколаївське лісове господарство» – 21 тисяча гектарів. Внаслідок російської агресії 2022 року, говорить Леонід Чульга, пожежі охопили понад 2 тисячі гектарів території філії. Здебільшого – на Кінбурзькій косі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. На майстер-клас з фарбування яєць та аплікації до Великодня прийшов 13-річний Стас, переселенець із Миколаївщини. Дуже чудово, тому що це можна розважитися і ще відволіктися від яких домашніх діл, наприклад, уроків, прибирання кімнати. Свою доньку прибула розважитись Марина, переселенка з Херсона. Свою дитинку, дівчинку, Машеньку. Їй це взагалі дуже все подобається. Вона в таким задоволенням сюди бігла. Дуже чекала цього. Майстер-клас для дітей-переселенців в евакуаційному центрі організували аварійно-рятувальна служба Червоного Хреста та викладачі Палацу урочистих подій, розповідає Олена Любарова. Для дітей бандуристи грали українську народну музику.
И мы решили сделать такой маленький концерт, но не отдельный концерт, а чтобы дети, работая, слушали украинские песни, украинскую музыку. Ну и это же наш инструмент бандура, наш украинский. Ну, мы готовились к этому заранее. Яйца купили, яйца сварили, яйца охладили. Сегодня они разукрасят. Ну и плюс к этому у нас еще будет открытка пасхальная. Пусть этот, вот этот мастер-класс, пусть поможет им. Ну, может быть, они когда-то потом, до следующий год сделают это уже в мирной Украине. На 2 години майстер-клас з виготовлення великодніх листівок та крашенок долучились 13 дітей-переселенців, розповідає волонтерка Поліна. Сьогодні прийшло в нас 13 дітей. Ми дуже дякуємо за організацію сумісно палацу урочистих подій. Сьогодні ми, як ви бачите, фарбуємо яйця, крашенки, виконуємо різні техніки. Також з дітками робимо відкритки різні. Станом на 12 квітня в евакуаційному центрі проживає 35 дітей, розповідає директорка центру Галина Макарова. На даний момент, якщо вважати всіх дітей до 18 років, то у нас проживає 34 дитини. Вчора 35-та заїхала, їй всього 2 тижні, так що у нас поповнення. Взагалі вони всі з Херсонського напряму, з Херсонської області, з Херсону. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. У першій грі літнього чемпіонату міста бере участь нова команда «Інгвард», розповідає капітан команди Євген. Перша гра у такому составі, перша гра чемпіонату. Для нас це важливо, що ми робимо відкриття чемпіонату. Чого очікувати, не знаю. Я оптиміст, завжди очікую перемогу. Хлопців налаштовую на перемогу, а там побачимо. Граємо проти «Здюшор» до 16 років. Це вихованці миколаївського футболу. Я так бачив, як грають цікаві, гарні хлопці. Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Миколаїв до гри готувалися 2 місяці, розповідає старший тренер команди Костянтин Поліщук. Для 16-річних гравців це також перша серйозна гра. В зв'язку з такими обстоятельствами, що у нас відбувається в країні, зрозуміло, що тільки нам недавно дозволили тренуватися, багато діти пороз'їжджались. С родителями, кто с родителями, кто организованно выехал за рубеж. Поэтому очень сложно было собирать, но дети все соскучились за футболом. У літньому чемпіонаті Миколаєва гратимуть 16 команд з міста та області, розповідає Олександр Мунч, голова Асоціації футболу Миколаєва. З сьогоднішнього дня в нас стартує відкрита першість футболу в місті Миколаєві під егідою Асоціації футболу Миколаєва та Асоціації футболу Миколаївської області. Сьогодні ця гра, вона перша, тому вона значна. Ми відкриваємо першість цією грою. Грають дві команди, дві нові команди, які не брали участі в чемпіонаті міста. Ми повинні йти на зустріч молоді, організовувати чемпіонати, залучати якомога більше дітей. А зараз у нас вже додалися обласні команди, такі як Арбузинка, Новий Буг, Казанка. А зараз в Вознесенськ чекаємо відповідь, тому що зараз вже буде 16-17 команд. У першій грі чемпіонату виграла команда «Інгвард» з рахунком 5-3, розповів Олександр Мунч. Чемпіонат міста з футболу відбуватиметься у декілька етапів. Вже 15 квітня в Миколаєві зберуться 8 команд, які змагатимуться за першість. Єлизавета Кротик, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.